Без них важко уявити українські фронти. З перших днів війни вони допомагають українським захисникам всім, чим лише можна. Від амуніції до дороговартісної техніки та машин. І не просто купують усе це, але й доставляють бійцям на передову, щоразу долаючи тисячі кілометрів, наражаючи себе на небезпеку. Герої нашого наступного сюжету – жителі прикарпатського села Лісних Лібичин. Вони вже втратили лік, скільки разів здійснили таких вояжів до своїх бійців-земляків. Разом із волонтерами проїхалися і наша кореспондентка Жанна Дучак. Центри прикарпатського села Лісних Лібичин нагадують справжній мурашник. Туди-сюди бігають місцеві, завантажують до бусу великі коробки. Селяни квапляться, бо вже за декілька годин автівка вирушає в чергову поїздку на фронт. Клямбри. Це замовив нас військовий для будівництва бліндажів. Партія 200 штук. Це приблизно для трьох бліндажів в середньому. В ЗСУ з Лісного Хлібичина на різних напрямках нині служить 70 чоловіків. І селяни опікуються своїми воїнами-земляками. З перших місяців війни постійно навідуються до них на схід. І щоразу з чималим вантажем. Амфітерації. Замовили також хлопці. Будемо передавати на сході цього разу. Рація коштує в середньому $500. Це за останній місяць вже остання четверта поїздка. У нас вже майже нічого з продуктів такого аж не лишилося, що люди нам давали і присилали за кордону. На передову везуть і цього залізного коня. Цей пікап жителі села придбали за кордоном ще декілька місяців тому. Машина вже побувала на передовій і виконала не одне бойове завдання, поки не зламалась. Сільські волонтери забрали її з фронту і швидко відремонтували. У нас є хлопці, механік. Привозимо, розбираємо до винтика і збираємо. Полетіло у нас там топлено, там ще щось по ходові трошки. Ми це доробили і знову відправляємо хлопцям на бойові дії, нехай працюють. Машина вже на лафеті. Будматеріали, смаколики та електроніка завантажені до бусу. На годиннику майже 9 вечора і ми готові вирушати в дорогу. До місця призначення нам понад 1300 кілометрів. Їдемо у трьох. Мої супутники Віталій та Михайло. Поки один за кермом, інший на задньому сидінні намагається відпочити і трохи подрімати. Вже за Тернополем перша неприємність. З ладу виходить бус. Так, ремінь цілий, його просто скинув. Добре, зараз я ремінь натягну, то не проблема. Тому що машину вистали, тоді долей йому води, значить воно не хоче гріється в дорозі і все. Та поломка виявилась набагато серйознішою, ніж здавалося спершу. Поки що таке, що ми не можемо їхати. Простими словами, натяжний ролик вийшов з ладу і скинуло нам ремінь. Ніч, порожня траса, поле і ліс. Волонтери кілька годин намагаються реанімувати авто, але безуспішно. Врешті відчіпляють лафет і повільно на аварійках сунуть до міста шукати допомоги. Годинник 4 ранку, ми досі у Тернополі, полагодити машину нам так і не вдалося, ми доїхали до найближчої автозаправки і прийняли рішення. Тут залишаємо Віталія на поламаному спринтері, він буде чекати ранку. Ранком звернеться автосервіс, можливо, йому вдасться полагодити машину, він нас дожене. Тим часом ми з Михайлом вирушаємо на пікапі до Костянтинівки. Михайло, як і більшість його односельчан, волонтерить із перших днів війни. Свої поїздки на схід вже давно перестав рахувати. Я так думаю, більше 30, там плюс-мінус там 35, може 36, 34. Боюся помилитися. Ніколи не думав і не планував, що буду знати дороги, якість доріг, в тому числі Донецької, Харківської і всієї лінії фронту краще, ніж навіть рідної Франківської області. Зазвичай одна поїздка займає 3-4 дні, каже волонтер. В один напрямок не їдеться, їдеться практично по лінії фронту від Запоріжжя до Донецька, а інколи і до Куп'янська. Тому що 70 чоловік, і немає такого, що там двоє десь є в одному місці, там один підрозділ такий є. А все інше переважно там вже просимо там зійтися, чи в Дружківці, чи в Константинівці, чи в Лимані. Тим часом Віталій полагодив спринтер, наздогнав нас у Кропивницькому і прямуємо далі знову разом. На доволене місце ми планували прибути о 5 вечора. Хлопці мали всього пару годин, аби забрати авто.
та поломка в дорозі нас дуже сильно вибила із графіку. І ось на годиннику вже 11 вечора, а ми лише заїжджаємо на Донеччину. Звісно, чекати так довго у нас хлопці не могли. Тож ми домовилися, що ми доставимо автівку поближче до лінії фронту і залишимо її там, в односельчан-побратимів. Кілька годин на сон в машині і знову в дорогу. На ранок нарешті дістаємося в перший пункт призначення. Одне із деокупованих сіл Харківщини. Волонтери тут вже чекають. Як ви тут? Нормально. Тут не позиції. Тарас пішов на фронт добровольцем ще торік у березні і вже півтора року на нулі. Зізнається, без допомоги земляків було би скрутно. Вже мені передали через дрони. Волонтери мої супер, бо я до них дзвонив, що треба. Мені вже зараз стидно дзвонити. Він ще каже, дзвонить, каже, що треба, знайдемо. Перша машина, яка з'явилася в його підрозділі, була від односельців. Тут був прильот, тут трошки був сховок. Треба робити, щоб робив переднє місце. Зараз ще сухо. За скільки треба? Ну, хоча б дві неділі. Волонтери забирають автівку, а бійцю віддають клямбри для будівництва бліндажів, а ще смаколики. Перш ніж ми їдемо далі, бійці пригощають нас кавою на їхній кухні. У нас не було, що робити відбивні, це ми собі додумалися, оце, що запало зняли. Після цього не бачили, оце, що ми робимо, це відбивні. Бо все класні, так класно відбуває. Від мені ще смакота. Прощаємось і мчимо далі. Кілометри по бездоріжжю. Не так давно тут точилися запеклі бої, після яких залишились розбомблені села та лисі посадки. Якщо у когось якісь проблеми, там, чи хтось вважає, що у нього щось погано, йому не пошкодило поїхати, побачити це своїми очима, це все зруйноване, тому що одне бачити це по телефону, по телевізору, а одне побачити це вже. Лиман, Слов'янськ, Краматорськ. Проїжджаємо місто за містом. І всюди нас чекають. Бійці приїжджають прямо з позицій, аби побачитись із земляками. Дай Боже, дай Боже. Як ви? Просив я наших волонтерів, вони швидше, як за два тижні, привезли рацію, яка нам дуже потрібна. І ось залишилась остання зупинка і приємна місія – передати пакунок від рідних та вітання від односельчан-захиснику, якого сьогодні день народження. Мамо, вам подарок, а ви, мамі, що? Теж подарок. Який? Привіт. Собачка. Мама сама захотіла собачки. Вона вже старенька, тепер буде новенький. Везе додому хвостатого і боєць із позивним «Вусач». Вона до нас прибилась просто. Мені рішили, подобалося для мене, лишив додому. Має вдома дівчинку, мати ще одну. Нічого не буде, зараз трошки вікна опустили. Чоловік доброволець з Івано-Франківська. На війні вже півтора року. У відпустку їде вперше. Пропонуємо підвезти. З Донеччини всі разом вирушаємо додому. Ну що ж, 4 дні у дорозі і майже 3 тисячі кілометрів. Наша місія нарешті завершена. Ми вдома. Але вже завтра волонтери розпочнуть підготовку до нової поїздки на схід. Адже цей пікап, який ми привезли із собою, потрібно якнайшвидше відремонтувати і знову відправити на передову. А ще за той час, поки ми були в дорозі, сільські волонтери встигли за кордону привезти ще одну автівку, її відремонтувати, і вона також чекає на своє відправлення на передову. Відпочити, набратися сил, а може Бог дасть, що час буде перемога. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.